Вітаю вас. Настав час дізнатися про найголовніші новини краю станом на 19 травня. У студії працює Олександра Балуха. Журналісти М-студіо уже готові поділитися із вами наступною інформацією. Будівництво дороги, покращення інфраструктури, благодійний конвой, допомога на схід, виготовлення паспортів, біометричний ажіотаж, сповільнення процесу, децентралізаційні питання, дні кар'єри ЄС, стажування для студентів, ID-картки школярам, для чого вони потрібні, красива виставка, художники-вітражисти, пізнавальна стежка, гірські породи Карпат. 18 травня Верховна Рада не включила до порядку денного проекти законів про додаткові державні фінансові гарантії надання медичних послуг та лікарських засобів особам, які беруть участь в АТО. За внесення на розгляд проголосував 191 депутат, проти – двоє, не голосував 141 присутній у сесійній залі народний обранець, утрималися ж 34. Закон визначає, що держава повинна фінансувати за рахунок страхування медичні послуги та лікарські засоби тим, хто отримав поранення, контузії або каліцтва під час АТО. Для учасників антитерористичної операції передбачено повну оплату за рахунок коштів державного солідарного медичного страхування, екстреної медичної допомоги, первинної медичної допомоги, вторинної, третинної та паліативної допомоги. Національне агентство із запобігання корупції вимагає від суб'єктів декларування змінити електронні адреси російських доменів у реєстрі декларацій. У НАСК підкреслили, що для зміни електронної адреси в особистому кабінеті реєстру не потрібно отримувати новий ЄЦП. Як повідомлялося, 15 травня президент Петро Порошенко своїм указом ввів у дію рішення РНБО від 28 квітня, яким передбачені блокування російських поштових сервісів Mail.ru, Яндекс.ру і Яндекс.ua, російських соцмереж, теж однокласники і ВКонтакті, пошукача Яндекс і супутніх сервісів. У четвер, 18 травня, в обласний бюджет Закарпаття надійшли майже 6,5 мільйонів гривень від перевиконання закарпатською митницею ДФС щомісячних планових надходжень за квітень, так званий дорожній експеримент. Це друга частина від перевиконання планів за минулий місяць. Таким чином, загальна сума, яку отримала область за квітень, становить майже 13 мільйонів, а з початку року це майже 33 мільйони гривень. Усі ці гроші вже в обласному бюджеті і будуть спрямовані на ремонт автодоріг Закарпаття. Роботи почнуться, як тільки перелік автошляхів буде узгоджений Укравтодором, Мінінфраструктури та бюджетним комітетом Верховної Ради України. Матеріали уже відправлені на погодження, повідомили у прес-службі Закарпатської ОДА. На Закарпатті щойно із доріг зійшов сніг, разом із ним зійшов і асфальт. Наразі найбільш проблемною залишається траса Мукачево-Рогатин. Минулого року тут проводили ямковий ремонт, однак довго латки не протрималися. Тож в області вирішили протягом 2 років капітально відремонтувати 209 кілометрів дороги державного значення. Нагадаю, питання про виділення коштів на ремонт доріг піднімав і народний депутат Василь Петьовка. У неодноразових запитах та зверненнях народного депутата на адресу урядовців у попередні роки йшлося про те, що автомобільні дороги нашого краю знаходяться у вкрай незадовільному стані, а ямкові ремонти окремих ділянок дорожнього полотна не забезпечують належного кінцевого результату, що є серйозною причиною для зменшення інвестиційної привабливості Тячівського та Рахівського районів. Зокрема, значною перешкодою для розвитку підприємництва та туризму. Акцентував народний депутат і на необхідності ремонту автодороги державного значення Мукачево-Рогатин, що проходить також і територією Тячівського та Рахівського районів. Протяжність цього автошляху територією області складає 206 кілометрів і капітального ремонту потребує значно більший відрізок вказаної дороги. Про те, як тривають роботи на державній дорозі Мукачево-Рогатин – далі. За бюджетною програмою на ремонт 209 кілометрів траси Мукачево-Рогатин запланували виділити 1 600 000 000 гривень. Частину цих коштів витратять на капітальний ремонт 50 кілометрів автошляху у Рахівському районі, з якого, власне, і розпочали роботи. Сьогодні розпочато будівництво цієї дороги з рахівської сторони. Всі рахівчани дуже раді, тому що капітальний ремонт дорожнього одягу дороги державного значення Мукачево-Рогатин проходить саме з рахівської сторони. Саме завдяки ініціативі народного депутата України Василя Васильовича Петьовки
Капітальний ремонт дорожнього одягу дороги державного значення розпочато з Рахівської сторони. Сьогодні це одна із найкращих доріг в області. Водії, що їздять трасою міжнародного значення Київ-Чоп, про таке покриття поки тільки мріють. Капітальний ремонт дороги державного значення Мукачево-Рогатин розпочали ще кілька тижнів тому у межах Рахова. Наразі дорожники дійшли вже до села Костелівка. І до 2018 року мають відремонтувати усю трасу. Роботи виконує івано-франківська фірма-підрядник ПБС. Працюють дорожники за технологією холодний ресайклінг. Сьогодні у межах Рахова покриття вже ідеальне, принаймні на перший погляд. Асфальт тут значної товщини, та виявляється, це тільки подушка і перший шар покриття. Невдовзі мають встелити і другий. Це ще не завершені роботи. На це покриття ще має укластися кінцеве гладке покриття. Ну, звичайно, про такий стан дороги на Рахівщині, в Рахівському районі, в Закарпатській області ми тільки могли мріяти. Жителі села Костелівка не можуть натішитися новою дорогою. Дуже гарна дорога, порівняно з тією дорогою, яка була, це ж аж не похоже на наше село. Особливо після зими, коли сніг, то вся дорога була в ямах. Небої, не дуже була погана дорога, особливо так, як ти їдеш в автобусі кожного дня на роботу, дуже погано. І шоферовика, напряжна дорога, і так само і пасажирам. Як запевняють у службі автомобільних доріг області, до кінця наступного року таким буде увесь автошлях державного значення Мукачево-Рогатин. Тож варто сподіватися, що фінансування дорожньої програми буде стабільним. Дорога буде у такому стані не один рік, а 1,5 мільярда коштів платників податків не викинуть на вітер. 25 тонн гуманітарного конвою відправили на схід волонтери. За цей рік вони уже втретє передають допомогу військовим та цивільним, що знаходяться у зоні війни. Окрім необхідних речей домашнього вжитку, надсилають і паливні дрова. Більше про це знає Анна Товт, вона і продовжить. Тисячі загиблих, десятки тисяч поранених, серед них жінки та діти. Тільки з початку 2017 року внаслідок війни на сході України загинуло 35 мирних жителів. Ще 156 людей отримали поранення. Кілька днів тому російсько-окупаційні війська здійснили черговий акт насильства проти мирного населення. Навіщо стріляти по тим кварталам, де живуть люди? Ну навіщо? Страждають. Ну тут не було ні одного військового. Тут нема просто ні одного військового. Якраз в цьому місці, де сталося ця трагедія. Жах, просто жах. Ті, хто вижив, внаслідок інтенсивних обстрілів залишилися без даху над головою. Що вже казати про продукти харчування, одяг та інші найнеобхідніші речі. Вже 3 роки допомагають постраждалим на сході країни волонтери благодійного центру «Віфанія». В зоні війни перебувають 86 представників їхньої організації та 26 капеланів. Кожен день на передовій. І через їх ми допомагаємо солдатам. Ми допомагаємо тим, які можуть загинути не від пулі, а загинути від стікання кров'ю. Тому в цьому році вже 2 грузи ми відправили медицини, першої необхідної медицини, щоб спасти тих, кого ще можна спасти. Там наші церкви повідкривали столові, де хоча б один раз в сутки кормять гарячим супом тих, кому зовсім проблема, зовсім біда. 25 тонн благодійного конвою відправляються на схід України 18 травня. Тут зібрані найнеобхідніші речі для цивільних та військових, які зараз знаходяться на лінії фронту. Благодійники зібрали велику кількість продуктів харчування, крупи, консервація, в тому числі і м'ясні консерви, олія, картопля, мука, цукор, воду, одяг і навіть дрова. Цього разу на схід поїде 25 кубометрів паливної деревини. Ми стараємось допомогти стройматеріалами, ми стараємось допомогти медициною, ми стараємось допомогти продуктами харчування, мінеральною водою. І сьогодні, кстати, ми посилаємо навіть дрова, тому що газу нема, електрод відключається або взриви його відключають, і практично нема на чому підігріти. До благодійної акції долучилися усі церкви християн євангельської віри, місцеві підприємці та чиновники, а також небайдужі. Допомогу отримають кілька тисяч військових та цивільних громадян, які знаходяться у зоні війни.
Протягом січня-квітня 2017 року фахівці управління Західного офісу Держаудитслужби у Закарпатській області забезпечили усуненням порушень майже на 4 мільйони гривень. За матеріалами контрольних заходів правоохоронні органи розпочали 2 досудові розслідування і вручили 8 письмових повідомлень про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. До суду пред'явили 4 позови щодо відшкодування втрат фінансових та матеріальних ресурсів на загальну суму 2,5 мільйони гривень. Крім того, за результатами державних фінансових аудитів встановлено незаконне використання і втрати ресурсів на загальну суму 200,5 мільйонів гривень, а також неефективне витрачання бюджетних коштів на майже 9 мільйонів. 109 посадових осіб притягнули до адміністративної відповідальності, 21 – до дисциплінарної та 13 – до матеріальної. Для запобігання та протидії легалізації відмиванню доходів, одержаних злочинним шляхом, до Державної служби фінансового моніторингу України надіслали відомості про виявлені фінансові операції, що підлягають фінансовому моніторингу на загальну суму 5 мільйонів 800 тисяч гривень. Про це повідомив керівник Держаудитслужби Закарпаття Володимир Бойко. Майже 3,5 мільйони українців вже оформили біометричні паспорти для виїзду за кордон. Про це розповів голова Державної міграційної служби України. За його словами, кількість біометричних паспортів, які оформляють щодня, зросла із 14 до 19 тисяч після ухвалення безвізу із ЄС. Також голова ДМС заявив, що кількість ЦНАПів зростає, тому проблему черг найближчим часом буде щонайменше суттєво полегшено. Україна виконала усі необхідні умови плану дії візової лібералізації. Своє останнє слово має сказати Рада ЄС. Однак це уже формальності. Безвізовий режим із червня запрацює. Чи є ажіотаж навколо виготовлення біометричних паспортів на Закарпатті, розкаже Яна Шершун. З середини червня українці зможуть відвідувати країни Шенгенської зони без віз, проте за обов'язковою наявності біометричного паспорта. Наскільки великий ажіотаж навколо його оформлення, ми вирішили з'ясувати у Державній міграційній службі. Отже, в'їжджати до ЄС без візи можна буде лише за наявності біометричного паспорта, в який вмонтований чіп, на якому міститься фото, підпис та відбитки пальців особи. Зараз в Україні працює близько 600 офісів, уповноважених державою на видачу біометричних паспортів. Загальна кількість громадян, які вже їх оформили, складає більше 3 мільйонів. І щодня ця цифра збільшується. Зараз, в зв'язку з переходом нас і відміною віз, дійсно дуже багато, а велике ажіотаж. Люди всі хочуть, навіть при наявності паспортів діючих, вони все рівно хочуть поміняти на біометричні, тому що, знаєте, сарафанне радіо в нас працює, тим більше, що є великі перспективи поїздок, ми є прикордонна зона, і є люди багато їздять. В середньому за день вдається оформити близько 40 паспортів. Це і взяти відбитки пальців, і сфотографувати, і заповнити необхідні документи. Вартість – близько 570 гривень. Термін виготовлення – 20 робочих днів. До речі, сама процедура подачі документів спрощена. Зараз навіть упростилося. Де зараз тільки ідентифікаційний код обов'язковий, що повинен бути. Якщо є можливість, люди мають якісь релігійні переконання, відмовляються від подачі ідентифікаційного коду. І паспорт громадянина України діючий. І все. За словами начальника Мукачівського райвідділу Державної міграційної служби, люди свідомо приходять зробити саме біометричний паспорт. Щодо простих закордонних, то їх більше не виготовляють. Проте, якщо у ньому є мультивіза, не можна користуватися і далі. Хочете залишити другий паспорт і оформити біометрику як другий документ? Будь ласка, це також дозволено. Щодо проблем, які виникають у процесі роботи, то вони, звичайно ж, є. Найбільше з відбитками пальців. У нас велика проблема, то тільки з зняттям відбитків пальців. Тому що в дітей є дуже ніжненькі ручки, у нас жінок дуже ніжні ручки, так що інколи там, або люди, які дуже багато працюють фізично і працюють на сезонних роботах, і у них от в міру їхньої роботи їхні подушки пальців просто стираються. І от це не є, от тоді не є можливості зняти відбитки пальців. Але це поодинокі випадки. Прагнення відвідати Європу в українців це не зменшує. У міграційній службі людей чимало. До безвізу ставляться скептично, але надії однаково є. Надія, як завжди, я розумію, це віримо як щирі українці, або то малоймовірно. Малоймовірно, але надія є. Надія є, що то все-таки буде вже
покращення в нашій країні. Мало би вже треба, як-не-як 21 століття вже на дворі, вже би час. Що буде, звісно, є місце, але що для він дасть хорошого чи поганого, то час покаже. Безвізовий режим не дає автоматичного дозволу на роботу чи навчання в країнах ЄС. Також він далеко не тотожний входженню в шенгенську зону. Та попри ці обмеження, безвізовий режим надасть величезні плюси українцям, які нарешті зможуть їздити в шенгенський простір без віз. А тому мати доступ до Європи стане значно простіше, ніж зараз. Хоч децентралізація останнім часом широко обговорюється у ЗМІ та на Міжгірщині, далеко не усі місцеві жителі про об'єднання громад щось чули, а якщо і чули, то не розуміють суть та що це дасть людям. Про це свідчать результати невеликого опитування, яке провели наші журналісти серед тамтешніх. Нагадаю, в області утворено поки лише 5 територіальних громад, на Закарпатті досі не ухвалений перспективний план децентралізації, який подає облдержадміністрація, а затверджує обласна рада. Що таке об'єднання громад? З таким питанням звернулися до місцевих жителів кількох сіл Міжгірщини поблизу районного центру. Я, наприклад, не дивлю телевізор часто, бо все це займає когось. Не знаю. Плюси, що може би об'єднались, може б бюджет був, місцевий бюджет покращився. А мінус – села далеко, райони, якщо об'єднають райони, адміністрація у Хусті, допустимо, колись у нас приєднання було до Хуста. Важко там добратися, тут Міжгір'я не добереться до них, а до Хуста. Так, я думаю, якщо таке об'єднання, я не знаю, наскільки там районні об'єднання йде. Я чула, бо я сама із-за перевалу. Там у нас об'єднання. Я цю неділю їздила туди додому на Батьківщину. У нас починається село, асфальт уже прокладений з одного боку і з другого боку села асфальт. Це то, що якось є більше грошей, більше тут. А тут у нас ще слабо. У нас то можеш казати, що і таке ще й не озвучує дуже аж так. Воно би треба, воно об'єднання дуже би було добре, аби були якісь хоч леди, якийсь малий бізнес, щось середнє, аби то щось було, аби якісь прибутки йшли на це об'єднання. А як не буде, то, я тут казав, всі равно. Чи є об'єднання, чи ні. Не оминула знімальна група і районний центр – селище міського типу Міжгір'я. Маємо надію, тут люди більше знають про процес децентралізації влади. Не знаю, не чу. Хочуть зробити укрупнення, тому що у нас були всі громади, залишилися від радянських часів, їх дуже було багато, практично функції не виконують. Не потрібно стільки громад, то просто йде оптимізація в державі. Ні, я то не чую в курсі, чесно. Я перший раз чую від вас, але ви хочете узнати мою думку. Так. Я думаю, що це добре, щоб об'єднати. Децентралізація завжди була прекрасна, що централізовано, то нема проблем. Нова ідея, і всім це подобається, вже якийсь так відчувається демократичний такий настрій. Багато сіл приєднують уже до Міжгірської селищної ради, дуже багато сіл приєднується, і вони хочуть, бо і коштів більше, і більше буде добробут. Виявилося, що більшість тамтешніх не розуміють суті об'єднання громад. Ніхто з людьми не проводив роз'яснювальну роботу, ні про які громадські слухання вони і не чули. Варто сподіватися, все ще попереду. Адже поки стоїть питання про добровільне об'єднання населених пунктів, але незабаром воно може стати і примусовим. Але, може, люди на це й розраховують. До кого приєднають, там і будемо. Під час всеукраїнського тижня безпеки дорожнього руху патрульні не тільки проводили профілактичні заходи з водіями, а й визначали стан вулично-шляхової мережі. Поліцейські провели 13 додаткових обстежень на дорогах, як у населених пунктах, так і на автошляхах міжнародного значення. Назвали також місця концентрації ДТП. Зокрема, в Ужгороді таких 9. На сьогоднішній день залишається це вулиця Минайська, ні для кого це не буде секретом. Якщо брати місто Мукачево, на щастя, місць концентрації ДТП або ділянок там відсутні, є просто місця з підвищеною небезпекою. Їх там небагато, але, на жаль, вони є. Найбільше близько 6 місць і ділянок концентрації ДТП ми констатуємо або відмічаємо на автомобільній дорозі Київ-Чоп, де, в принципі, основною причиною, як ми вже неодноразово зазначали, є перевищення швидкості, який на сьогоднішній день, знову ж таки, на жаль, ми не маємо можливості ні фізично, ні будь-якими іншими методами цей вид причини
фіксувати якось або впливати. За результатами вже підготовили та направили звернення до органів, що відповідають за належне утримання шляхової мережі, аби ті у короткий термін усунули виявлені недоліки. Особливу увагу під час тижня поліцейські звернули на виховання наймолодшого покоління. Юрій Марцинишин розповів про плани на наступний навчальний рік, а саме визначити відповідальних на пішохідних переходах, які розміщені біля шкіл. Забезпечити людину, яка би якраз в цей період, там, наприклад, зранку з 8 до 8.30, коли дітки йдуть до школи, в світловідбиваючому жилеті, відповідна буде форма, відповідний буде жезл. Це по практиці наших сусідів, наприклад. Ми хотіли в цьому році, але, на жаль, ну, не встигаємо все, бо тут і треба якісь матеріальні затрати. Якщо нам вдасться протягом літнього періоду реалізувати, залучитися підтримкою, ми реалізуємо і з вересня місяця вже почнемо, ну, це було би досить безпечно і кльово для всіх. Щодо ДТП, які стали за звітній тиждень, їх було зареєстровано 28, 4 з них із потерпілими. Адміністративних постанов за цей час було винесено 159 на суму 50 тисяч гривень. 18 із цих протоколів – за керування у нетверезому стані, інформує Юрій Марцинишин. Вчора, 18 травня, сталася трагедія біля угорського міста Кішварда. Загинула жителька Мукачева, яка перебувала за кермом автомобіля «Хюндай». Авто на великій швидкості врізалося у дерево. В управлінні з надзвичайних ситуацій області Сабл-Чсатмар-Берег повідомили, що на місце аварії негайно виїхали рятувальники з Кішварда. Вони визволили постраждалу з-під уламків, однак врятувати її життя вже не змогли. У 39-річної жінки залишилося двоє дітей – 9 та 13 років, яких вона виховувала самостійно. В Ужгороді працівники СБУ затримали закарпатців зі зброєю та наркотиками. Що стосується вибуху, то це світлошумова граната, яку кинули під час операції. Правоохоронці вилучили у 4 зловмисників 5 пістолетів іноземного виробництва з глушниками, 4 пістолети кулемета «Скорпіон», велику кількість набоїв різного калібру і майже пів кілограма кокаїну. Наразі відкрито кримінальне провадження. На пункті пропуску Тиса цієї ночі затримали старшого державного митного інспектора при отриманні хабара. Мова про 250 євро, за які повинні були без перешкод оформити громадянина України транспортний засіб на в'їзд з Угорщини у нашу країну. Однак спільними зусиллями правоохоронних органів службову особу було затримано саме у момент отримання грошової винагороди. Прокуратури Закарпатської області спільно із спецпідрозділом К ОСБУ Закарпатської області, а також власною безпекою ГУ ДФС в Закарпатській області було затримано одного з працівників митниці митного поста Тиса у зв'язку з тим, що він одержав неправомірну вигоду, другий транш неправомірної вигоди загальною сумою 250 євро. Ці гроші, за попередню інформацію, митник вимагав та одержав від громадянина України за нестворення штучних перешкод при переміщенні через кордон транспортного засобу автомобілю. Наразі службову особу затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Прокуратура проводить першочергові слідчі дії з метою оголошення підозри за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу, а саме вимагання та отримання неправомірної вигоди службовою особою. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до 10 років. Також вирішується питання про обрання затриманому міри запобіжного заходу. У Словацькому Міхайловці поліція виявила цілий автобус із 16 нелегалами, які незаконно перебували на території Євросоюзу. Усі люди – громадяни азіатських країн. Словацькою вони не розмовляли і мали при собі лише речі першої необхідності. Після затримання їх одразу доставили у відділок міграційної поліції. В Ужну представництво ЄС в Україні організували для студентів Дні кар'єри ЄС. Таким чином ужнівці мали змогу записатися на стажування чи співбесіду до потрібної їм компанії. У свою чергу, для роботодавців це можливість знайти спеціалістів. Про яку роботу мріють студенти та про якого фахівця роботодавці – у сюжеті моїх колег. Заробітна плата від 500 доларів в IT-індустрії. Про таку роботу мріє студент інженерно-технічного факультету УЖНУ Михайло. У планах хлопця працювати на закордонну компанію, але в Україні. Від днів кар'єри ЄС чекає корисного для себе досвіду на майбутнє. Адже досі такого, окрім практики, у Михайла немає.
отримати якісь знання, як можна здобути якусь кар'єру у Європейському Союзі, або як піти туди на навчання, здобути стипендію, як правильно резюме подавати. Я розраховую, що мешкати в Україні, але можна по фрілансу працювати з європейськими компаніями. Я вважаю, то плюс і для України, і плюс для мене, бо буду мати зарплатню, як у Європі. За якісну роботу навіть студентів підприємці готові платити від 4 тисяч гривень. При цьому роботодавці гарантують постійне місце роботи і привабливі умови праці. Гнучкий графік, навчання та різноманітні грошові бонуси. Нам потрібні люди, які будуть супроводжувати наших пасажирів. Тобто це квиткові касири, менеджери міжнародних кас, агенти з продажу квитків, знанням іноземної мови, з високим рівнем толерантності, з високим рівнем комунікабельності, які готові допомогти, підказати і знайти рейс, квиток в будь-який куточок світу. Є попит і на робітничі професії. Заводи пропонують зарплатню від 8 тисяч гривень. Від студента необхідне тільки бажання працювати та вдосконалюватися. Ми шукаємо працівників інженерно-технічних, багато робочих спеціальностей, оператори станків з часовим програмним керуванням, так як у нас на заводі є новітні обладнання. Коли приймаємо на роботу, ми їх приймаємо на стажування, і з ними закріпляються більш досвідчені працівники, які за місяць навчають всьому, чому потрібно. Окрім можливості поспілкуватися із роботодавцями, ОЖНУ презентує спільний проєкт із німецьким університетом. Його програма передбачає навчання менеджменту і маркетингу із можливістю отримати 2 дипломи. Наші студенти, економісти, зможуть отримати диплом нашого університету, університету цього німецького вишу, і проходити практику на німецьке підприємство. Однак, ми би хотіли, щоб роботодавці були меценатами щодо наших студентів, сприяли їхньому навчанню в Німеччині і таким чином повернули до себе на підприємство студента, який має уже не лише українську, але й європейську освіту. Такі перспективи не передбачають потік студентів на роботу в ЄС. Скоріше, навпаки, створити європейські умови праці з гідною зарплатнею в Україні. Адже нині роботодавці і без того відчувають брак кваліфікованих працівників. У Всесвітній день вишиванки учні Коротнянської школи, що на Ужгородщині, отримали один із найголовніших документів – паспорт у формі ID-картки. Вручали їх керівництво Державної міграційної служби, де й оформили документ усім школярам, яким виповнилося 14 років. Докладніше про переваги ID-карток та наскільки вони взагалі потрібні підростаючому поколінню, розкажуть мої колеги уже за мить. Відзначення Всесвітнього дня вишиванки в Коротнянській загальноосвітній школі співпало з не менш приємною подією. Саме цього дня представники Державної міграційної служби завітали в навчальний заклад, аби вручити учням офіційний паспорт громадянина України у формі ID-картки. Напередодні школярі мали нагоду централізовано прийти у відомство для подачі документів. До нас завітали працівники міграційної служби, які дали роз'яснення про ті новинки, які зараз відбуваються в нашому суспільстві, про те, що ці ID-картки з'явилися, у нас вже другий рік вони. І виникла така ідея, що зробити це централізовано. І це дуже гарна ідея. Думаємо, що ми її підтримаємо і на наступні роки. Власниками ID-карток стали 33 учні. Документ, згідно із законодавством, отримують громадяни у віці 14 років. Однак тут паспорт також отримали школярі 15 та 16 років. Для них документ саме у формі ID-картки більш доречний, на відміну від паспорта старого зразка. Чому, дізнаємось від самих школярів. Я думаю, що цей паспорт набагато кращий від його попередника паспорта книжечки. Він зручний, набагато зручніший, знозостійкий. Я вважаю, що він буде довше служити і його буде важко підмінити. Про переваги ID-картки розповідає заступник начальника головного управління Державної міграційної служби. В першу чергу чиновник наголошує на одній із кращих у світі технологій захисту документів від підробок. Не менш важливим є й зручне використання документа нового зразка, на відміну від його попередника. Я не побоюся цього слова, але у сфері захисту наша ID-картка майже не має аналогів у світі, у сфері захисту документів. По-друге, в майбутньому власник ID-карточки буде
буде могти отримувати різноманітні адміністративні послуги онлайн або користуватися електронними сервісами у різних сферах діяльності економіки. Завершували захід святковим концертом. На сцені свої здібності показали учні та вчителі школи. На Закарпатті на 20% зменшилася заготівля лісу. За підсумками роботи, у першому кварталі цього року усі підприємства прибуткові. Згідно із затвердженими фінансовими планами, у загальному надходженні отримано на 185%. Для порівняння, згідно з даними Держлісагентства, підприємства Закарпатського обласного управління серед Карпатського регіону отримали найбільший прибуток. Однак лісівники, попри підвищення фінансових показників, уже зменшили заготівлю лісу на 20%. Про це заявив Валерій Мурга, начальник Закарпатського ОЛМГ. У Хусті відкрили виставку відомих львівських художників-вітражистів. Триватиме вона до 2 червня, тож побачити унікальні шедеври митців ще встигне кожен охочий. Вікторія Василинець уже побувала на виставці і дізналася подробиці безпосередньо в авторів полотен. У Хустській міській картинній галереї відкрили спільну виставку двох товаришів, відомих львівських художників-вітражистів Ігоря Бадяка та Василя Змієвця. Присвячена вона Дню міста Хуст, однак без назви. Назви, власне, виставки без назви. Ми довго думали над тою назвою і вирішили не прив'язуватись до якоїсь конкретної назви. Разом вчились, були тут на пленері. Через там купу року якось так зачалося. Та й все, після пленеру зробили у Львові таку велику виставочку. Та й все. Стильові напрямки робіт різноманітні. Навчалися мистецтву обоє у виші, але ще у дитинстві воно стало для них сенсом життя. Малюю з дитинства. Навчався у Львові спочатку в Труша коледжі, а потім в Львівській академії мистецтв, факультет монументального живопису. Це стиль життя. Без того я собі не уявляю, як жити, як намалювати. Ну, жінки надихають, напевно. Життя просто. Я не думаю, що мене надихає. Це моє життя. Я не прив'язуюсь ні до яких тем. Я не є тематичний, там, соціальний якийсь. Це, ну, мене не піднімаю тему в роботах. Там, ну, в мене тут. На відкриття картинного вернісажу львів'ян прийшло чимало хустян. Серед них і колеги по цеху, і посадовці, і громадськість. Це Василь Змієвець і Ігор Бадяк. Мені здається, один автор доповнює інше. Я хочу побажати їм і надалі працювати так само плідно і не один раз приїжджати до нас, до Хуста. Учасники виставки, володіючи всіма тонкощами професії, експериментуючи з новітніми техніками і технологіями, знайшли своє бачення сучасного мистецтва. Відтак поділилися враженнями від побаченого чимало відвідувачів. Це свято високого мистецтва. І я радий, що Хуст живе на рівні європейських культурних міст. Але якщо ми забудемо за духовність, якщо ми забудемо за культуру, то ми своїм дітям, внукам, правнукам не залишимо нічого. Тому я вважаю особисто моя задача, моєї команди максимально сприяти, щоб і культура, і мистецтво, і духовність у нашому місті мали місце і процвітали. До слова, спільна виставка Ігоря Бадяка та Василя Змієвця – друга по рахунку, і триватиме вона впродовж 2 тижнів до 2 червня. З яких гірських порід та мінералів складаються наші Карпати? Дізнатися це можна, відвідавши навчально-пізнавальну стежку експозиції. Створили її лісівники на території Ужгородського лісгоспу. Які експонати вразили наших журналістів найбільше – дивіться в сюжеті. Побачити Карпати зсередини, мабуть, можна лише тут. Гірські породи та мінерали, які здебільшого приховані від людського ока, глибоко в надрах землі, є можливість навіть потримати у руках. Ось такий зразок цієї доволі незвичної колекції ми звикли називати камінням. Науково ж його назва – аргіліт. Саме з аргіліту наші карпатські гори складаються на 80%. Таку собі навчально-пізнавальну стежку створили лісівники. Учні шкіл тут часті гості. Діти-залюбки приходять на екскурсії та з неабияким захопленням слухають розповіді про унікальні гірські породи. Це в нас зразок мармуру, це із родовища Рахівського району. Він голубий, сіро-голубий колір. Уже в Кузькому, в Рокосові, у кар'єрі, там розовий мармур. А от мінерали чудернацьких форм дивують не менше морських коралів. От подивіться, що красиво. Ви подивіться, скільки тут живих сущ. Це все з живого створено. Це були комашки, вони зробили куколки.
ну, як обічно метелики, укуклюються. Ці куколки закам'яніли. От і пройшло, може, років 500 там, чи 1000, і став вапнякова друза така. Їх називають такі скупчення друзами. А ще тут є насправді унікальний камінь, з якого люди навчилися добувати вогонь. Це фактично камінь, який дав першу іскру людству. З нього люди добували перший вогонь. Не Прометей приніс нам вогонь. Окремі зразки – справжні витвори мистецтва, які створила сама природа. Пластинчатий барит, так називаємо баритова троянда. І подивіться, що природа зробила. Квіти, троянди. От. Це у нас у Солотвині, в штольнях старих, старі штольні там є. Це там років 300-500 капала вода, вміст бариту в ній був, мінерал. І так каплями води вимилися такі квіти. Кожний зразок по-своєму унікальний і може багато про що розповісти геологам та лісівникам. Від того, що яка підсилаюча порода, від того залежить товщина, природня товщина шару плодородного. От, від того коренева система йде вглуб, вона йде до материнської породи. Адже дуб в глибину може досягати десятка метрів коріння, а верхній шар складає у нас 50 сантиметрів плодородний слой. Який вік цих зразків гірських порід та мінералів точно не вирахують навіть фахівці. Та рахунок тут іде не на сотні чи тисячі, а на мільйони років. Наприклад, із андезит беремо, гранодіорит – це плотні породи. Вони поступово одна в другу переходять. Через років, ще 1 мільйон років з андезиту стане базальт. Лісівники сподіваються, ця колекція ще буде поповнюватись, адже переконані, земні надра ховають в собі ще чимало таємниць. Ось таким пізнавальним було останнє повідомлення на сьогодні. Що ви побачите у часі суботи, дізнайтеся із анонсу. Будівництво дороги. Водії радіють. Життя у космосі. Боротьба до останнього. Художниця із Харкова. Виставка картин. На цьому я ставлю крапку. Дякую, що були з М-студіо. Я ж бажаю вам тільки хороших і позитивних новин. Побачимося уже у часі суботи. Бувайте!